Північна Салтівка раніше була однією з найщільніше забудованою, найбільше місцевих жителів тут було. Зараз видно, що на зупинках людей майже немає, не прогулюється ніхто. Немає людей майже. Звісно, що вони є, але це не та кількість, зовсім не та кількість. Так, я їду, я бачу, що ще один будинок відновили. Це вулиця Бучми. Добре, що відновлюють все. Але хочеться, щоб люди розуміли, що тут безпечно і можна повертатися додому.